сім'єю до сім'ї. Скажи їм, не треба. Да не треба. Скажи, не треба. Цар вже готов. Я вже взяла. Що? І зачем взяла? Дай мені. Ні, треба. Сказано, треба. Значить, що нам дали, поки дали гроші. А то ти такий так молодий. Техніка. Давай. Там катери по... Потом не разберет. Все, конец.